Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Був на ринку у Львові. Купив бурячок такий, 6 гривень. І розкажу вам, які ціни сьогодні були на ринку. Начнемо з картоплі. Картопля була 4,55 гривень. Капуста білокачанна із 6 до 8. Була по 5. Або крупніша, або маленька геть. Пекінка 20-25. Морква була 12-16. Бурячок від 5 до 8. Це по борщовому наборі. Капуста січена 9 на гурт. Можна було взяти, є спеціальні січківниці, і можна взяти багато, як то говориться, вже насіченої. І морква була 35-40 гривень, теж насічена вже. Яблука так і залишились від 9 до 13 гривень, груша 25-40, залежить, звичайно, яка. І перейдемо ми на помідор. Помідор тільки в середині, я маю на увазі, в терміналах помідор був від 60, огірок від 45, 50, 55, цибуля була від 22 до 26, часник від 100-130. Ще пройдуся по мандарини 55-80, це просто різні сорти, різні країни. Ну і на смак, звичайно, різний. Апельсин 60 і 60 лимон. Грибочки були від 25 печериці до 55 гривень. Зелень. По зелені цибуля перо 130-150, петрушка і окроп 130, салат 80-70, рукола 150. По м'ясі. М'ясо різне від 120 до 200. Це свинина, яйця 5,57 гривень. Це пройшовся по терміналах, глянув, які приблизно ціни у нас. Сало від 150 можна взяти. І дякую підписчику з Тернополя, хлопцю, який знімає ціни теж у нас. Знімає ціни, і він передав сьогодні. Був у нас у Львові, передав отакі подаруночки, так як знає, що дідуня має внуків, він передав отакі подарунки для малечі. Дуже приємно, звичайно, так що буде якісь навіть отакі, бачите, різні дітям ігрушки, забавки, ну і плюс сладості. Дякую тобі. Силка постійно у нас є, дивимося його. І я бачу, що в мене дуже багато є. В коментарях пишуть, дякують. І здоров'я, і миру нам всім. Так само я передаю всім здоров'я, перемоги і миру. Щоб ми прожили, вижили цю зиму. Ну і, звичайно, весною у нас, щоб все розцвіло і все нас з перемогою.
На цьому до побачення. Ще хочу сказати, що зараз на ринку тільки лишився переважно борщовий. В терміналах є все. Виноград є, все є. Що хочете брати, то все є. А так, тільки-тільки картопля, кажу, борщовий набір. І плюс ще є, ну, яблучний ряд. До побачення. Всього вам хорошого.